Прикордонна служба України поповнилася миколаївськими строковиками. На судовому засіданні у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, допитували свідків. Миколаївські спортсмени з чемпіонату шахів привезли 5 медалей. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні з відділу прикордонної служби Миколаїв відправили першу партію військовослужбовців на строкову службу в прикордонні війська. Людмила Квасницька відправляє на службу прикордонні війська свого єдиного сина, 19-річного Олександра. Ну, хвилювання, як кожної матері є, а ну, якби більш спокійні, бо це якби він сам це хоче. В роки 18 вирішив, але тоді ще не забирали в армію. Коли прийшла поїздка, я зразу пішов та захотіли йти в пограничні служби. На шикуванні 20 новобранців. Дані військовослужбовці були спеціально відібрані офіцерами Державної прикордонної служби. Всі вони пройшли медичний огляд психолога та є придатними для військової служби саме в Державній прикордонній службі. А це Олександр Сирякбасан з Одещини, солдат строкової служби. Говорить, після того, як відслужить, ймовірно, підписуватиме контракт. На службі я вже 5-й місяць, а це враховуючи те, що ми були в кінологічному навчальному центрі, там у нас учбовий заклад цей був. Мотивувався тим, ну, що батько служив, дід служив, ну і обов'язок мій як чоловіка справжнього я повинен відслужити. Лунає гімн, настанови новоприбулим дає командування і ветерани прикордонної служби. Священик благословив новобранців та прочитав молитву за Україну. Далі проводять показове заняття. На ньому кінолог працює з собакою, що виявляє заховану зброю та набої. З плацу відділу прикордонної служби Миколаїв призовників поїздом відправили на навчання до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала Момота. Це найбільший навчальний центр в Державній прикордонній службі, де готують молодших спеціалістів. Після проходження навчання дані військовослужбовці будуть направлені до підрозділів охорони державного кордону та можуть попасти в будь-яку точку України, окрім зони бойових дій. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральному районному суді Миколаєва відбулося чергове судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Допитували двох свідків. Боже, які ми красиві. Привіт, поправиться, молодець. Ось що значить не курення. Мой дорогий. Привіт. Привіт. Привіт, мій любимчик. На засідання з Одеси приїхала мати Сергія Довженкова, 73-річна Тамара Довженкова. Спілкується з сином та його товаришем через скло. Сережа, всіх большой привіт. Судове засідання розпочалося о 14:30. Обидві сторони допитують одного зі свідків подій 28 березня 2014 року журналіста Вадима Богданова. Розповів, бачив учасників автопробігу, який відбувся у Миколаєві цього дня. Мені сповіщили про те, що мені з моїм колегою потрібно поїхати на Садовну площу, тому що туди приїхали люди, хто вважає. Собственно, туди поїхали, зробили фоторепортаж. Пообщались некоторыми из участников этого прекрасного пробега. Которые возлагали, ну, если можно так сказать, возлагали святых памяти Большанца, устроили гвардзу в честь, поддержку Бергута. Насколько я помню, во время боя для этой акции не использовали российские флаги. Вызывали ли они прямо? Призывали ли они к тому, чтобы объявить Миколаев отдельной территориальной единицей?
Скажите, пожалуйста, а какие-то действия, связанные с возведением блокпостов, они выполняли? Свидетель возведения блокпостов я не был, но насколько я помню по новостям. Ваша честь, свидетель не хочет отвечать на вопросы данной стороны защиты. Я конкретно задала вопрос, прошу конкретно ответ. Будь ласка, ви бачите, про що каже за другого свідка Євгена Вербицького сьогодні не допитували через те, що він був присутнім під час допиту свідків на минулому судовому засіданні. Скажіть, будь ласка, Вербицький Євгенійович, ви у нас були присутні в залі судового засідання? Так. Були, так? Коли на вас тоді питали. Будь ласка, слухо прокурор, чи є можливість допитати свідка, які присутні? Ваша честь, я прошу депутата свідка в цьому провадженні, в зв'язку з тим, що дійсно свідок був в залі судового засідання, але не був в передачі свідчень других свідків. Сторона защиты категорически против. Суд, вислухавши думку учасників сторін, вважає за неможливий допит вказаного свідка. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Строк тримання під вартою Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова продовжив на 60 діб. Нагадаємо, йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв». Серед них були підозрювані. Під час заходу, за словами прокурора, звучали заклики до сепаратизму та силову зміну державного устрою. У Києві завершився чемпіонат України з шахів серед дівчат та юнаків до 18 років. Спортсмени з Миколаєва виграли 5 медалей. 16-річний Андрій Левицький займається шахами 10 років. На чемпіонаті України здобув золоту медаль у класичному виді. Їхав з мислями і надіждою на хороший результат. Їхав з думками та надіями на гарний результат, на потрапляння до призової трійки. І оцінюю, звісно, позитивно. Для мене це, мабуть, а найбільш значущий успіх в кар'єрі. Відповідно, я дуже задоволений. Чемпіонат розіграли за круговою системою. Участь у класичному виді брали більше 50 спортсменів. Андрій Левицький говорить, на таких довготривалих змаганнях багато уваги приділяє турнірній стратегії. У мене був план на свій виступ, якого я, в принципі, дотримувався і задоволений результатом. Тобто максимально стабільна гра і активний позиційний тиск на суперника. 15-річний Владислав Ларкін взяв участь у двох видах програми з трьох можливих. Я їхав тільки на рапід і бліц. У класиці я не брав участі, тому що мені було потрібно школу наздоганяти. Тому я думав просто пограти у шахи для задоволення і, якщо вийде, потрапити до трійки. У рапіді Владислав Ларкін не здобув призове місце. У бліці, де кожна партія триває не більше 3 хвилин, шахіст виборов золото. У 11 турах цього виду миколаївський спортсмен випередив за очками всіх суперників. Каже, турнірних задач для себе не ставив, грав розкуто, тому і досяг успіху. Просто я грав в шахмати для задоволення, звичайно, якщо... Просто грав у шахи для задоволення. Зазвичай, якщо грати просто для задоволення, якщо хочеш що-небудь виграти, тоді й виходить. Бліц, здається, тільки так і виграється. Перші 5 турів я грав спокійно, потім, можливо, через те, що не було перерви на обід, там можна просто втомився. І трішки гірше починаю грати. Але потім я все-таки зібрався і наприкінці вже виграв. Однаково з Владиславом Ларкіним кількість балів у бліці набрав ще один миколаївський шахіст – 15-річний Владислав Сидорика. Поступився за додатковими показниками. Також спортсмен здобув 2-ю позицію у класиці і 3-ю у рапіді. У мене була тактика на всі турніри. Максимально граю на перемогу. Жодних нічиїх. Тобто тільки перемоги намагаюсь здобувати. Якщо навіть програю партії, не засмучуюся. Але головне, я вважаю, я нічиїх не робив у турнірі особливо багато. І це мені принесло успіх. Я вважаю, що показав достатньо непоганий рівень, оскільки в усіх номінаціях трохи не вистачило до золотої медалі, але все одно, не дивлячись на це, я вважаю, що це дуже достойно, адже я єдиний серед юнаків взяв 3 медалі. Такі результати надають право спортсменам взяти участь у континентальному або світовому чемпіонаті. Шахісти присвячують свій час тренуванням, аби підготуватися до цих виступів. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!